9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Протянюк. Доброго ранку. Російські найманці знову застосували артилерію на сході країни. Найбільше обстрілів із важкого зброєння на Приазов'ї. Окупанти били по Лебединському, Водяному та Широкиному. На Луганщині в районі Кримського вели вогонь з мінометів, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї. Двох українських бійців поранено. Загалом за добу 7 обстрілів. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика. Сьогодні вночі ворожих атак не було. У фронтову Авдіївку напередодні прибула допомога для однієї зі шкіл, що постраждала від обстрілів. Для дітей зібрали понад 1000 книжок українською. Від кого подарунок, розкаже Геннадій Вівденко. У 10 картонних коробках майже 1500 книжок української, методичні матеріали для вчителів та художня література. Книги для розбитої школи номер 2 в Авдіївці збирали, зокрема, зірки української сцени від Павла Зіброва і Дмитра Коляденка до гурту «Гайдамаки». Укотре на Донбас привезла цю гуманітарну допомогу волонтер і переможниця конкурсу «Місіс Україна-2018» Анна Горбань. Друга авдіївська школа взагалі розбита вщент. Діти, які навчалися у другій школі, вони наразі навчаються у цьому приміщенні, так? І я просто зробила висновок, що учні цієї школи також потребують літератури, якщо навіть у них немає наразі власного приміщення. Поки що діти зі зруйнованої школи перемістилися до сусідньої. Вона не так постраждала. Книги українською тут у пошані. Художньої літератури дійсно української мови у нас не дуже багато. І хотілося б, щоб було багато сучасної української літератури. Саме в цьому є велика потреба. Захід під контролем операції Об'єднаних сил. За кілька кілометрів звідси російсько-окупаційні війська. Мета – виховати через українську літературу в дітей сприйняття себе як українців, те, що вони є українцями, що вони проживають в єдиній суверенній державі, яка незалежна і сильна. Поки що учні 2-ї Авдіївської школи не можуть повернутися до своїх класів. В загальноосвітню школу номер 2 в місті Авдіївка протягом війни влучило кілька крупнокаліберних снарядів окупантів. Зараз тривають відновлювальні роботи, але не так швидко, як хотілося б. Обіцяють, що роботу школи поновлять до 1 вересня цього року. Будемо слідкувати за темпом цього ремонту. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. США розглянуть постачання снайперської зброї та морських систем для українських ВМС. Про це заявив Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Кертіс Скапаротті. Він зазначив, що Україна чудово впоралася з навчанням експлуатації протитанкових комплексів «Джевелін». А через російську агресію на Азові країні також необхідно зміцнювати свої сили на морі. Скапаротті певен, що НАТО допоможе Україні відновити свій флот. Ані сім'я, ані адвокати не знають місця перебування політв'язня Володимира Балуха. Про це його родичі повідомили Кримську правозахисну групу. Станом на 24 лютого було відомо, що українця доправили в СІЗО Армавіра Краснодарського краю. Його захисниця Ольга Дінзе розповіла, що Балуха планують перевезти в одну з колоній в Твері. У Кримській правозахисній групі наголошують, що етапування політв'язня порушує статтю Женевської конвенції, яка забороняє переміщення жителів окупованих територій до країни-агресорки. Захоплених Росією українських моряків хочуть відрядити на психіатричну експертизу. Про це повідомив адвокат Микола Полозов у своєму Фейсбуці. За його словами, напередодні під час слідчих дій морякам Сергієві Цибізову, Громанові Мукряку та Юрію Без'язичному озвучили постанову про необхідність такої експертизи. Захист заявив, що 3-я Женевська конвенція про поводження з військовополоненими не передбачає будь-яких психолого-психіатричних експертиз. Шкільний скандал у Львові. 2 дні батьки не пускали своїх дітей до школи. Кажуть, боялися за їхнє життя. У конфлікті звинувачують однокласника. Мовляв, хлопець дає волю кулакам і нецензурно лається. Натомість його батьки говорять про булінг, про непросту шкільну ситуацію в нашому сюжеті. На уроці української літератури у ліцеї лише 2 учні. Частину дітей хворіє, частина просто не ходить на навчання. Усе через однокласника Ілю Балабая. майже кожен урок та дана дитина зриває уроки. Він себе не контролює, провокує наших учнів, нецензурно виражається. Для Іллі це вже третій навчальний заклад. Сюди хлопця прийняли на навчання 2 роки тому. Вчителі розповідають, хлопець хоч і здібний, утім не контрольований. Просто так. Десь хтось зачепив, необережно, щось не так сказали. Дитина відразу проявляє агресію. Окрім нецензурної лексики, хлопець неодноразово дає волю кулакам, скаржаться батьки. Лілія Муштур звернулася у поліцію, там зняли побої. Переважно це було удари по ногах. У нас синці, у нас ссадини, крововиливи були, так що таке. А конфлікти були різні, навіть за те, що мій син просив, наприклад, що не висловлюється нецензурно. Батько Іллі зустрітися з журналістами відмовився. Телефоном розповів. Сина оглянули невропатолог та психолог. Чоловік заявляє, мовляв, із його хлопця знущалися однокласники. Зараз все, що відбувається в школі, це того, що відбувалося минулого року. Тобто копали його, і зараз школа і діти, на жаль, отримують результат булінгу минулорічного. Керівництво школи конфлікт вирішити не в змозі. Ні рекомендувати змінити навчальний заклад в наказовій формі, ні відрахувати. Ми не маємо абсолютно ніякого права ні перевести без його згоди в інший клас. Батьки 10 дітей звернулися із заявами на поведінку Іллі до поліції. Пишуть пояснення, що відбувалося, в яких числах, як це відбувається. Якщо буде повністю всі пояснення, тоді ми вже приймемо рішення, чи це неналежне виховання, чи це якісь проблеми безпосередньо в поведінці самої дитини, чи потрібні допомоги психолога. Якщо правоохоронці доведуть неналежну поведінку Іллі, батькам хлопця загрожує суд та штраф 850 гривень за неналежне виховання. Тим часом дирекція ліцею узгодила з батьками проведення у класі відео та аудіозйомки. Після цього батьки вирішили відпустити дітей до ліцею. Анастасія Старовод, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Енергія сонця та вітру для зменшення сум у платіжках. Приклад енергоефективності подає один із київських будинків. Протягом останніх 4 років мешканці модернізували багатоповерхівку і встановили на ній сонячні панелі та вітряки. Як вдалося реалізувати цей проєкт, розкаже Гліб Гаврилов. Стіна цього 400-квартирного будинку від 1-го до 18-го поверху викладена сонячними панелями. Сам дім є термоізольований. На те, щоб реалізувати такий проєкт, мешканцям знадобилося вже 4 роки часу та не 1 мільйон гривень. Частину бюджету, а саме 70% проєкту, оплатило місто. В общем, на этот проект это было 15,6 миллионов, было выделено с городского бюджета. Соответственно, так как программа 70/30, ОСББ, в свою очередь, на этот проект, в принципе, на эти же направления, выделила 9,2 миллиона. Зробити будинок енергоефективним вирішили іще у 2015-му. Тоді визначилися з обсягом робіт, спланували необхідні заходи та окреслили кошторис проєкту. Після цього провели капітальний теплоізоляційний ремонт, скрізь встановили двері, що зберігають тепло, а фасад додатково проклали мінеральною ватою. Ось ці двері були замінені на енергоефективні утеплені двері. Наступним кроком стало встановлення сонячних панелей та вітровиків. Завдяки цьому споживання тепла має скоротитися втричі. Якраз зараз їх монтаж вже добігає до завершення. Ось відсюди можна побачити в стадії монтажу таку невелику міні-вітроелектростанцію. Вже після під'єднання вітровиків та сонячних панелей платіжки за підрахунками зменшаться іще наполовину. Максимальне зниження потребляємого тепла, в который входил полная термомодернизация дома, это и утепление, это и окна, замена дверей. Мы использовали европейскую технологию и установили распределители тепла. Все эти мероприятия привели к снижению потребления тепла порядка 65-70%. Утім, не обійшлось і без труднощів. Залучити усіх мешканців до енергоефективного проєкту було непросто. Якісь определенні сумніви виникають, люди звикли до того, що не виконують обіцяння і обов'язки тих, хто їх дає. За попередніми підрахунками, вкладені кошти окупляться за 5 років. Тож уже з наступної зими мешканці цього будинку за платіжки, згідно з попередніми підрахунками, платитимуть утричі менше, ніж до модернізації їхньої багатоповерхівки. Гліб Гаврилов, Сергій Місоєдов, новини телеканал Інтер. І знову в нашому випуску прохання про допомогу. 6-річному броварчанину Богданові Кошелю близько місяця тому встановили діагноз гостра лімфобластна лейкемія. Завдяки зусиллям небайдужих Богдана перевели на лікування до Ізраїлю, але для цілковитого одужання йому необхідно пройти повний курс хіміотерапії. Коштує це понад 150 тисяч доларів. Таких грошей батьки не мають. Ще донедавна Богдан жив звичайним життям. Хлопчик обожнює спорт та активний відпочинок. Кататися на лижах навчився за лічені дні. У нас він талановитий, можливо, тому що він народився на Пасху. Як говорила вчителька наша в кінці першого семестру, що Богдан входить в п'ятірку кращих учнів. Та 1,5 місяця тому усе змінилося. Він почав кашляти. Потім ми побачили, що в нього з'явилися лімфоузли. Спочатку з однієї сторони, потім з другої. Потім температура почала підніматися. Те, що починалося як звичайна застуда, виявилося тяжкою недугою. Хлопчикові поставили страшний діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Родина вирішила поїхати на лікування в Ізраїль, адже тамтешні лікарі досягли значних успіхів у боротьбі з цією хворобою. Лікування дуже складне. Його тривалість – мінімум 8 місяців. Це внутрішньовенна хіміотерапія. Потім ще рік і 4 місяці пацієнт повинен приймати таблетки хіміотерапії. Але це вже менш складна частина. 90% дітей, хворих на лейкемію, в нашій клініці повністю одужують. Разом з Богданом поїхала мама. Розповідає, переїзд дався непросто. Здесь чужая страна, чужой язык, непонятно все. Хотя мы уже так потихоньку, вот... приловчились, и так мы как-то общаемся. Английский, плюс иврит, плюс русский. В общем, мы уже научились друг друга понимать. Та ще складнішим завданням виявилася оплата лікування. Первый депозит нужно было внести, это 50 тысяч долларов, которые, к сожалению, очень быстро разошлись. Буквально вот за 1,5 месяца с этого депозита у нас ничего не осталось. Еще на лечение нужно собрать около 100 тысяч долларов. Вот, как бы это очень огромная, можно так сказать, неподъемная сумма. Батьки змушені звертатися по допомогу до небайдужих, а поки що кімната Богдана порожня. На хлопчика чекають друзі та маленький братик. Богдан за ними теж сумує. З Ізраїлю надіслав кожному персональний малюнок. Привіт, я сумую. Дуже чекаємо Богдана. Я впевнений, що в нас все буде добре. І що це буде недовго, хвороба буде недовго, вона повністю пройде. І ми надалі будемо щасливими, такими, як були раніше. Катерина Сривкова, Сергій Услендер, Антон Готлів, Сергій Місоєдов. Новини телеканал Інтер. Допомогти Богданові одужати може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Північна Корея відновила частину майданчика для запуску ракет, який вона почала демонтовувати торік. За даними південно-корейського видання Yonhap, на ядерному об'єкті замінили дах і двері. Решту деталей поки що не уточнили. Активність на стартовому майданчику також зафіксували американські супутники. Нагадаю, лідери США та Північної Кореї на другому саміті в Ханої не змогли домовитися щодо ядерного роззброєння КНДР. Самопроголошений президент Венесуели Хуан Гуайдо закликав профспілки розпочати безстроковий загальнонаціональний страйк, щоби паралізувати державний сектор і змусити Ніколаса Мадуро відмовитися від влади. Початок страйку призначили на 9 березня. Пізніше Мадуро закликав своїх прихильників по всій країні також вийти на масові марші у той самий день, що і Гуайдо, але вже проти імперіалізму. Французька поліція з годину штурмувала в'язницю на північному заході країни, щоб знешкодити арештанта-ісламіста. Чоловік поранив ножем 2 охоронців і забарикадувався в кімнаті для побачення з дружиною. Зрештою, нападника знешкодили. Його дружина померла від поранень, які отримала під час стрілянини. Ув'язнений був засуджений до 30 років тюрми за викрадення, убивство та виправдання тероризму. Щойно вечоріє, бруклінські чоловіки йдуть в'язати. У Нью-Йорку дедалі популярніші такі чоловічі клуби. Їхні відвідувачі певні, що в цій справі не гірші за жінок. Чому вони вирішили взятися за нитки і спиці, розкаже Оксана Гашева. У бруклінській арт-студії нещодавно відкрився новий клуб дозвілля. Щочетверга він запрошує до себе усіх зацікавлених чоловіків, зацікавлених у в'язанні, адже мета їхнього зібрання – створення за допомогою гачка та спиць нових шедеврів. Чоловіки приходять сюди з різних причин. Хтось відпочити від сімейного побуту, хтось задля приємної компанії та спілкування. Змалку я бачив, як моя мама, бабуся та тітки щось в'язали, і мені завжди було цікаво, як вони це роблять. Однак мені постійно втовкмачували, що подібні речі не для чоловіків. Коли мені стукнуло 30, я подумав, що вже достатньо дорослий, щоб самостійно вирішувати, що для чоловіків, а що ні. Тож зайшов на YouTube і почав дивитися уроки в'язання. Так я і навчився. Чоловіки діляться успіхами та обмінюються порадами. Іноді кажуть, налаштуватися на потрібний лад допомагають вино та пиво. Коли власноруч берешся за плетення, довго з цим мучишся та зрештою успішно завершуєш. Відчуваєш гордість за свою роботу. Дуже просто опустити руки та здатися, сказати, що не впораєшся, бо бракуватиме сил та уміння. Однак перебороти себе, почати знову, не падати духом та в результаті створити шедевр. Ось що дійсно надихає. Тому я тут. Чоловічий клуб зв'язання – не просто місце для дозвілля, а й ідея. Луїс Боря вже не перший рік популяризує рукоділля серед чоловіків. Він автор багатьох проєктів щодо боротьби зі статевою дискримінацією та цькуванням. Неважливо, чоловік ти чи жінка, важливо те, що тобі до вподоби. У цьому клубі я побачив, що мене тут зрозуміють. Я зможу поділитися своєю історією та надихнути інших, не боятися та прямувати за своєю мрією. Луїс розповідає, що часто отримує листи з подякою. Чоловіки та жінки різного віку пишуть, що він надихнув їх іти за покликом серця. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Наймолодшою у світі мільярдеркою, що самотужки заробила свій статок, стала 21-річна Кайлі Дженнер із клану Кардаш'янів. Рейтинг оприлюднив журнал Forbes. 3 роки тому Кайлі заснувала косметичну компанію, яку видання нині оцінило у $1 мільярд. Раніше титул наймолодшого багатія, що зробив себе сам, належав засновнику Фейсбуку Маркові Цукербергу. Він став мільярдером у 23. Заключний показ Карла Лагерфельда. У Парижі представили останню колекцію «Шанель», яку створив її відомий креативний директор. Показ улаштували поблизу невеличкого шале у засніженому альпійському містечку. Подіумом пройшли улюблені моделі Лагерфельда, вдягнені у куртки і сукні, працювати над якими він закінчив незадовго до смерті. Завершила дефіле хвилина мовчання, після якої прозвучав запис із голосом іменитого дизайнера. Це було дивовижне шоу. Справді чисте втілення духу Карла як митця, його бачення. Звісно, було трохи сумно, однак не будемо засмучуватись, адже він назавжди залишиться у наших серцях. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.